Купальське гуляння зібрало винарівську родину на цікаве і захоплююче дійство, яке готували за всіма звичаями та традиціями. Так, цікава і багатогранна наша українська культура. Вона сягає своїми коренями в далеку давнину і не перестає дивувати непересічними мелодіями і обрядами. Цікаве театралізоване музичне дійство, багато на мелодійні народні пісні та ігри для молоді відбулося і у Винарівці. Ведучі з імпровізованої сцени вітали односельців та гостей села. У Винарівці звичаєм стало вітати вас всіх на Івана Купала. Прийміть же, будь ласка, привітні слова. До віку вам щастя, любові, добра. Зичив розвитку, процвітання, гарних, щедрих врожаїв. Поповнення винарівського роду – сільський голова Віталій Бай. Я щиро хочу привітати всіх вас, діточок, із цим чудовим народним святом Івана Купайла. Свято дійсно народне. Побажаю всім, щоб у вашій родині завжди було здоров'я, ніколи не хворіли і завжди посміхалися. Це саме головне, я думаю, що нам треба у нашому житті. Звернувся до історії свята і директор місцевого господарства Віктор Топчій. Він зазначив, що від того, як вшановувати це свято, говорили наші пращури, залежав майбутній урожай. Він привітав усіх зі святом тепла, молодості, кохання, очищення і віри. Що мені сказати? Побажати вам міцного здоров'я, щастя, добрих урожаїв, щоб радували нас наші засіки, які є в господарстві. Всього добре. Спасибі, Валерію, спасибі, Віталію, що ви запросили. Ну, прийшов, думаю, побуду, порадуюсь теж, що всяко. Будьте здорові! Продовжили зустріч танцювальною композицією з віночками. Традиційно це свято не обходиться і без нечисті, тому відьми теж завітали на нього, щоб для чаклунського зілля зібрати багато різних трав, а разом з тим наробити багато різних капостей. Головне – вчасно встигнути накивати п'ятами, як сказали вони. Далі на сцену вийшли Водяний і Русалка, які перетворили поганих бабусь-ягусь на добрих, щоб на святі панував тільки позитивний настрій. Тож разом і танцювали, і співали, і веселилися, і вручали подарунки всім Івана. Добру магію свята розділив із жителями Винарівки наш земляк, меценат, правозахисник Олександр Ференець. Він зичив молоді знайти ту саму квітку папороті, яка принесе справжнє щастя і кохання. Зичив усім, щоб купальське вогнище очистило кожну оселю від хвороб, негараздів, а свято наповнило життя свіжістю, подарувало веселий настрій, незабутні емоції. Я хочу побажати сьогодні, щоб на цьому купальському вогнищі згоріли дотла всі біди, негаразди, всі негативні речі, які, на жаль, ще продовжують мати місце у житті нашої держави, в тому числі у нашому з вами житті, в тому числі навіть у наших головах і свідомості. Хай все начисто вигорає, а далі ми маємо думати про хороше, вірити в свої сили, вірити у свій рідний край. Я впевнений, що все в нас попереду буде гаразд. Також Олександр Борисович повідомив про результат попередніх зустрічей із громадою, коли разом обговорювали і переймалися ганебною поштовою реформою. На святі була ще одна нагода подарувати гарний настрій спільної перемоги. Зібраних 60 тисяч підписів проти закриття поштових відділень Олександр Борисович особисто передав президенту Володимиру Зеленському. На сьогодні рішенням суду цю антинародну реформу зупинено.
Далі від благодійного фонду «Фортеця» вітав сільчан і вручав подарунки представник благодійного фонду у Ставищенському районі Володимир Курко. В якості святкового подарунку від благодійного фонду «Фортеця» був повний комплект сучасної звукової апаратури, за яку щиро дякували. Тепер про святкування у Винарівці буде чутно далеко, а головне – озвучення буде якісним і професійним. Візит Олександра Борисовича в день Івана Купала на Ставищенщину на цьому не завершився. Він із задоволенням поспішив привітати зі святом жителів сусіднього села Юрківка, де вже гуляння були наповну, як і годиться, шашликами і танцями. У вітальній промові Олександр Борисович наголосив, якщо живуть традиції, то буде жити і наш український народ. Серце привітати вас із таким чудовим, прекрасним святом Івана Купала. Мені дуже приємно, що сьогодні я живу із такими чудовими, прекрасними людьми, як ви. І я впевнений, що якщо ми сьогодні об'єднуємося, якщо ми ставимо перед собою певну мету і до неї послідовно рухаємося, ми однозначно досягаємо позитивного результату. То вітаю вас зі святом, бажаю вам мирного неба, посмішки на обличчі і реалізації всіх задуманих планів і ваших мрій. Свято вас, дорогі земляки! Подарунки від благодійного фонду «Фортеця» вручав Володимир Курко. Привезли, як і замовляли, принтер. А сільський голова Сергій Ткаченко, за словами вдячності, зичив і Олександру Борисовичу, і благодійному фонду здійснення задумів, успіхів, щоб поряд були тільки по-справжньому щирі люди, а життя дарувало світло, добро, радість і натхнення. Ну що, на саме перше хотів би подякувати Олександру Борисовичу за те, що він нас завітав на це свято, привітав нашу громаду цим святом. Ну що, ми можемо йому бажати успіхів в його розвитку, в успіхів у розвитку благодійного фонду. Святкова ж дискотека у Юрківці об'єднала і дорослих, і малих. Танцювали від душі.